Пане Юрію, якою є поточна ситуація в зоні вашої відповідальності? Змінюються погодні умови. Зараз вітри такі дуже серйозні, які заважають працювати нашій аеророзвідці і дронам. Так стає сиріше. Ніч минула традиційно. Противник намагається накопичуватися, зосереджуватися в нашому районі, пробує якби проникати в бойові порядки. От буквально годину тому з них пішли до пекла. І так кожен день. Тобто противник зараз в нашому напрямку застосовує в'єтнамську тактику малих піхотних груп, дійшло до того, що вони вже по одному ходять. Якщо 3-4, то зараз по одному вони посилають своїх піхотинців. Отак навмання в одну сторону одноразово. Ті піхотинці натикаються або на наші бойові порядки, або їх вистежує розвідка, і вони відсотків 90 на місці, поранені чи вбиті, або намагаються заховатися в якісь ямці, але ми розуміємо, що погодні умови не лишають їм шансів довго жити. І так щодня таким чином вимотувати нас, виявляти наші позиції. Ми знаємо, що противник накопичується, ну і відповідно готуємося до цього. Пане Юрію, наскільки активно ворог зараз обстрілює в порівнянні з попередніми тижнями або ж з попередньою добою? І чи можна порівнювати ситуацію з тим, що було, можливо, місяць тому? Вчора були такі сильні вітри, що не можна було вести прицільний артилерійський вогонь. Зараз характер вогню артилерійський змінився. Якщо раніше ворог працював по площинах, тобто накидав по певній території із заліза, то він зараз намагається працювати по цілях. Якщо виявляє особливо нашу важку техніку чи будь-яку броньовану техніку, все просто все проглядається, що днем, що вночі утруднений, і щойно виявляється рух будь-якої техніки, одразу йде артилерійський вогонь, і, на жаль, він достатньо прицільний. Ось, але вчора погода не прицільний артилерійський вогонь. Противник і далі володіє перевагою в цьому вогні, в артилерійському вогні. Ну, але це вже не те, що було раніше. Активно застосовує проти наших позицій міномети 82-ї, 120-ті. Активно застосовує реактивні системи залпового вогню «Град». Але зараз ті вже настільки закопані і замасковані, що це не приносить серйозних проблем. Зараз противник намагається максимально утруднити і унеможливити фактично доставку зброї, боєприпасів і особового складу напередок. Досить часто доводиться по декілька кілометрів йти і на собі нести все, тому що технікою рухатися неможливо. Так само, коли противник готується до штурмових дій, він веде такий загороджувальний вогонь. Або навпаки, якщо ми там контрштурмуємо, бо ми ведемо динамічну оборону, тобто те, що противник тисне більше року тут, не значить, що ми не даємо здачі. Тобто при потребі ми контратакуємо. Там вчора були такі локальні, успішні контратакувальні дії. І тоді, щоб їх загасити, противник теж використовує більше артилерії. Тому тут немає статики. Є певна динаміка, залежно від характеру бойових дій, іде використання артилерії. Вчора її було в рази менше, бо через вітер не дозволяв ні вести аеророзвідку, ні прицільно вести вогонь артилерійськими засобами. А загалом, пане Юрію, про яку кількість артилерійських снарядів і залпів з боку ворога йдеться в середньому на добу? Дивіться, мені як піхотинцеві важко відчувати на своїй шкірі артилерійські вогонь. Повірте, на одну маленьку позицію, де знаходиться, умовно кажучи, два українських піхотинця, в день може прилітати до 20 артилерійських пострілів різного типу. Це ствольна, це міномета, це може працювати ворожий танк, хоча зараз вони менше, тому що вони не можуть просто під'їхати до передка, ті їхні сараї в районі. Ну, але це, ще раз, те, що ця війна в такому прямому ефірі, противник чітко приблизно знає, де знаходимося ми, а ми приблизно знаємо, де знаходиться він, до мене. Тому ці всі позиції піхотні щодня піддають системній такій артилерійські обробці, плюс додається робота їхніх дронів, кедів, постійно кидають запальні боєприпаси. Ну і оці маленькі групи смертників російських, які йдуть навмання, щоб намацати наші вузли оборони, в них є вказівки,
підходять до нашої позиції, пробувати закидати гранатами і штурмувати. Тому, наша піхота перебуває в такому постійній вогневій взаємодії з ворогом.